Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 30-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 22 серпня 2024 року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно 604 140 особин, за добу 1130 і поранено 1 812 420 ПСИ-головців, за добу 3390 танків, 8529 одиниць, за добу 7 бойових броньованих машин, 16567 одиниць, за добу 25 артилерійських систем, 17262 одиниці, за добу 46 реактивних систем залпового вогню, 1166 одиниць. Засобів протиповітряної оборони – 931 одиниця, за добу – 3. Літаків – 367 одиниць. Гелікоптерів – 328 одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 13998 одиниць, за добу – 96. Крилатих ракет – 2443 одиниці, за добу – 1. Кораблів-катерів – 28 одиниць, підводних човнів – 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн – 23280 одиниць, за добу – 59, спеціальної техніки – 2904 одиниці, за добу – 17, дані уточнюються. Не так, не так! Welcome to Ukraine, сука!